Це правильно, ця ситуація нам відома, займаємося нею активно останній місяць. З однієї сторони до нас ветерани АТО ООС звертаються з тим, що у них є проблеми з отримання гарантованих державою їх земельних ділянок. З іншої сторони місцеве населення до нас кажуть про те, що у них є питання щодо отримання своїх відповідно паїв або оформлення тих земельних ділянок, які вони вже, тобто, користуються багато років. Дійсно, питання дуже складне. Чому? Тому що, по-перше, не заборонено законом, якщо є ветеран АТО ООС, якщо він з іншої, тобто, області, він має звернутися до будь-якого ДЖЕО, кадастру, будь-якої області за отриманням, за реалізацію свого права, назвемо це так, да? І формальних підстав у ДЖЕО кадастру відмовити немає. Але коли це робляться, тобто пачками, да? Ми там знаємо, про що ми кажемо з вами, і коли це мають місце зловживання в цьому, тут є питання. Коли людям фактично відмовляють, ось у мене приклад був, да, коли мешканці з цього населеного пункту, який ви назвали, приходить до ДЖЕО кадастру з тим, щоб оформити земельну ділянку. Йому кажуть, йому там ставлять тобто помітку, так, земельна ділянка є, вона дійсно вільна, ви отримаєте, але виберіть, будь ласка, у своєму зверненні чи заяві перше, друге, третє. Да? Поки він виправляв тиждень чи два тижні, приходить, а земельна ділянка вже надана іншому. Це дійсно є факт.